Від розробки ідеї до здійснення мрії стартував перший етап всеукраїнського освітнього конкурсу «Архітектор-2018», організованого благодійним фондом Бориса Колеснікова. Завдяки проєкту студенти технічних вузів України мають можливість представити власні проєкти, а краще поїхати у рамках архітектурного туру в Дубай. Дорогі друзі, будучі архітектори, хочеться перед первым туром пожелать вам прежде всего удачи, чтобы победа вас порадовала, а поражение не расстроило. То, что архитектура – это музыка, застывшая в камне, это не просто слова. Хочу напомнить, что все ведущие рок-музыканты мира были по образованию архитектора. Еще раз удачи, здоровья и до встречи в Дубае. Учасниками конкурсу стало 1200 студентів архітектурно-будівельних спеціальностей з 25 вишів України. У Харкові перший етап конкурсу відбувся у Харківському національному університеті будівництва і архітектури. Общение, обмен опытом, встречи и, естественно, поездки, которые являются наградой за подобную работу, уникальная совершенно. И я думаю, что всем ребятам очень полезно. Огромная благодарность Колесникову за то, что подобные проводятся программы. Студентам під час першого этапа организаторы запропонували выполнить творчі завдання – намалювати эскиз объектов міських меблів. Данило Ветро представил инновационное решение. Студент зізнається, мріє про поездку в Дубай. Это станет очень хорошим опытом, потому что Дубай – город, который развивается намного быстрее, чем все остальные города мира. Там невероятные технологии, в том числе и строительные, поэтому это будет очень большой багаж знаний и опыта. Фіналістів за підсумками етапу визначить журі. Кращі у березні представлять на розгляд експертів власні проекти споруд з врахуванням їх впровадження у сучасну архітектуру і історичне середовище рідного міста. 30 переможців проекту «Архітектор-2018» у квітні вирушать у архітектурний тур в Дубай. Там завдяки фонду Бориса Колеснікова студенти побувають на майстер-класах і семінарах у провідних архітектурно-будівельних бюро. А під час унікального архітектурного туру познайомляться з архітектурними пам'ятками і сучасними розробками одного з найбільш швидко зростаючих міст світу, дізнається про його історію і сьогодення.